Перечуття нового року витає у повітрі. Вулиці, сквери та парки прибралися в ошатне вбрання. Насолоджуйся красою і створюй теплу святкову атмосферу разом з командою Інформбюро. У кінотеатрах ти побачиш такі стрічки. Українську комедію «Я, ти, він, вона» із Володимиром Зеленським, Євгеном Кошовим та Надією Дорофєєвою у головних ролях. Пригодницький бойовик «Бамблбі», атмосферне фентезі «Лускунчики чотири королівства». Зворушливий сімейний фільм «Еліот. Найменше оленя Санти». Німецький мультик «Табалуга», комедійну анімацію «Грінч» та інше. А 29 і 30 грудня у кав'ярні «Кафана» прихильників новорічної класики на кіновечір «Home Alone» чекає Харків Cinema Club. Початок о 17:30 та 17:00 відповідно. Необхідний попередній запис. Також цієї суботи у ресторані «Періс» відбудеться смачненький показ фільму «Дуже погані матусі. Новий рік». Старт о 20:00. В інформаційно-виставковому центрі «Бузок» протягом вихідних діятиме одразу дві казкові виставки – тематичні картини і чарівні ляльки. Вхід вільний, а у приміщенні «Хнатобу» з 28 по 30 грудня відбудеться традиційний ярмарок подарунків ручної роботи «Арті Шоп». Якщо ти ще не встиг придбати гостинці для близьких, завітай туди. На тебе чекають ялинкові іграшки та святковий декор, прикраси, крафтові ласощі, одяг, м'які іграшки, мило, косметика та багато іншого цікавенького та гарненького. Також цього вікенду ти можеш завітати до Харківського державного цирку. Програма «Новорічні льодові дива» здивує тебе яскравими номерами, які артисти виконуватимуть на ковзанах на справжньому льоду. Подробиці на сайті закладу. У Центральному парку культури і відпочинку імені Максима Горького з п'ятниці по неділю зранку до ночі діятиме новорічний ярмарок. Відбуватимуться конкурсно-розважальні та танцювальні програми, новорічні забави, дискотеки, концерти і вистави. Приходь сюди з друзями, аби зарядитися драйвом і відчуттям свята. 28 грудня Харківська обласна філармонія запрошує городян на прайм-концерт сучасної популярної музики «Новорічний сувенір». Початок у 18:30. У заході беруть участь провідні солісти та колективи філармонії. А 29 та 30 грудня тут відбудеться святковий музичний спектакль для дітей «Новорічний тарарам» або «Пошуки втраченої мелодії». 29 і 30 грудня у Схід Опера відбудеться прем'єра мюзикл-шоу «My Way». На меломанів чекає музична вистава «Попорі» з мюзиклів «Кабаре», «Аванс-сцена», «Скрипаль на даху», «Привид опери», «Цілуй мене, Кет», «Граф Монте-Крісто», а також пісні Френка Сінатри. Цієї суботи та неділі у зоомаркеті «Зооленд» відбудеться дитячий конкурс з акваріумного аранжування «Новорічна казка в акваріумі». Конкурс буде цікавим для відпочинку всією сім'єю. Організатори запрошують усіх любителів акваріумного хобі. 30 грудня у Палаці студентів Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого відбудеться новорічне шоу «Grand Christmas» від легендарного оркестру Lords of the Sound. Лорди подарують живе звучання європейських різдвяних хітів і саундтреків до найулюбленіших новорічних фільмів. Початок о 20-й годині. Великі зимові святки із динамічними іграми, жартівливими ворожіннями, а також смачним частуванням чекають на гостей Feldman Eco Park цієї неділі, 30 грудня. Організатори заходу запрошують усіх відчути передноворічний настрій, набратися позитиву на зимовій природі, згадати старовинні святочні забави і самим взяти в них участь, а також пригоститися смачною ароматною кашею. Це була добірка найяскравіших івентів вихідних. Побачимося у новому році. З наступаючим!